Вадиме Степановичу, вітаємо з другою поспіль перемогою металіста. У тиждень тому у матчі з Минаєм головна запорука успіху металіста було надзвичайно велике бажання. Що сьогодні, завдяки чому перша черга вдалося перемогти? Дякую за поздоровлення. Так, сьогодні вийшла така бойова гра. Хлопці видержали цю напругу. Ми знали, що Прикарпаття команда бойова. Вони просто так очки не роздають направо-наліво. Десь у першому таймі більш-менш ми диктували ход гри. У другому там допустились пару-тройку помилок, хоча могли вирішити долю матча, забивати свої голи. А так хочеться подякувати хлопцям, хочу подякувати нашим болівальникам, які вже приходять і підтримують нас. І хочу подякувати нашим воїнам за те, що дають нам можливість грати в футбол. Сьогодні вирішили не змінювати склад, той, що був з Минаєм, той самий склад, і результат доволі схожий. Скажіть, будь ласка, ось заміни Даніеля Вернатуса, з чим пов'язана була так досить сподівана? Це втома якась чи що? Ні, ми хотіли підсвіжити. У нас хлопці, є конкуренція, і вийшов вмісто нього і Сайнка, він дуже добре запрацював. То це у нас добре в колективі. Є заміни, це тільки на підсилення. Десь там хлопці хотіли, надто бажання було того ж Вернатуса, десь помилки допускав, хоча провів дуже якісно. Алекс Щедомира сьогодні вийшов, здається, на позиції центрального нападника. Це тепер його основний амплуа, ви його бачите саме форвардом. Чи ситуативно так виходить? Алекс, це, ну, кажучи, це рішення випустити Алекса. Він в прошлій грі вийшов, забив гол. У цій грі було воно пару моментів. Так що, ну, Алекс універсальний футболіст. Так що, де він буде більше нужній команді, там він буде грати. Ну, останнє питання. Наступний матч з Агробізнесом, який поки що очок не втрачав. Для кожної команди першої ліги Агробізнес важкий іспит виявляється. Є рецепт, як дати бій цій команді? Ну, у нас є ще час проаналізувати цю гру. Треба не забувати, що ми металісти. І ми будемо грати з любим суперником, саме супротивником. Час покаже. Що ж, дякую, що приділили час. Перемогою вас. Дякую. Пане Олексію, ваш коментар щодо сьогоднішнього матчу. Чому, на вашу думку, сьогодні ваша команда поступилася? Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам і болівальникам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину, дають змогу нам грати в футбол. Сьогодні перемогла команда, яка більше хотіла перемогти. Тому я вітаю металіст з перемогою. Ну, а по нашій команді, ну, нам треба ще працювати, ще раз працювати. Дякую.